12 днів наша палатка стоїть тут на кордоні, і ми стараємося допомагати тим людям, котрі зараз у пошуках прихистку, які зараз мусять виїжджати за кордон. І за цих 12 днів ми перші дні старалися своїми силами, своїми засобами і продуктами харчувати цих людей. Але з часом, вже майже в цілому місці, настає така гуманітарна криза. І тому ми дуже вдячні, що наші друзі з-за кордону допомагають нам. Це дуже велика підтримка, це дуже великий знак солідарності і братньої любові. Тому велике спасибі, що ви долучаєтеся до нашого спільного справа перемогти і вижити у цій війні. Дякуємо. Як ми отримали цілу фуру гуманітарної допомоги? Кожен день тут працює молодь нашої церкви. Дівчата, хлопці добровільно погоджуються, приходять, сортують. До нас поставки надходять із Словаччини, з Німеччини, Швейцарії, навіть з Америки, з Польщі дуже багато обладнань, медичного обладнання, їжі, продуктів та гігієни. І щодня ми відправляємо до 7 великих фур різного начиння, а також реагуємо на поточні проблеми переселенців та цивільного населення Закарпаття. Thank you for your help, for everything. Thank you very much for Ukrainian people.